Ще один цікавий підхід у заготівлі томатів в олії на зиму. Якщо ви вже робили в'ялені томати, то напевно закохалися в цю заготівлю. Але цей рецепт дещо інакший. Томати, зав'ялені в духовці, потребують набагато менше вашої уваги та часу на приготування. Їх смак? Але ні. Про смак я розкажу у кінці відео. А зараз давайте готувати цю смакоту. Для рецепту нам знадобляться такі продукти. Щодо томатів, ліпше всього для цього рецепту використовувати сорт сливка чи будь-який інший, але з м'ясистою м'якоттю. Томати миємо та розрізаємо навпіл або на 4 частини, в залежності від їх розміру. Викладаємо все на піддон, застелений пергаментним папером. Приправляємо сіллю, цукром та базиліком. А ти що, ще не підписався на Кукіш? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Ставимо в розігріту до 120 градусів духовку і підсушуємо томати протягом 3-5 годин. Дверцята духовки мають бути привідкритими, десь сантиметри на 2-3. Я підсушувала томати як при звичайному стандартному режимі, так і з конвекцією. З конвекцією виходить трохи швидше. Якщо при сушці краї томатів будуть починати пересушуватися, переверніть їх на інший бік. Так вони теж будуть добре в'ялитися у духовці. Але якщо ви хочете зав'ялити томати у сушарці, дивіться інший рецепт. Посилання зараз на екрані. Так як ми будемо заливати наші томати гарячою олією, то немає необхідності висушувати їх по максимуму. Достатньо, щоб з помідорних шматочків випарувалося мінімум 50% вологи. Якщо вам подобається така консистенція, можете виймати їх з духовки та переходити до наступного кроку. Але перед цим підготуйте часник, наріжте його скибочками та візьміть свіжу чи сушену зелень. В мене це тим'ян та розмарин. Також до томатів підходять суміш італійських трав, кориця та паприка. Це на ваш смак. Ще можете додати гострий перець на свій смак. До речі, майже такий підхід я використовую у рецепті маринованих слив. Посилання на це відео зараз на екрані. Беремо чисті банки та укладаємо все шарами. Помідори, часник, гіркий перець, спеції та зелень. В сотейник наливаємо олію. Я використовую оливкову. На одну півлітрову банку треба 200-250 мл олії. Сотейник ставимо на плиту і добре розігріваємо олію на середньому вогні. Але не даємо їй закипіти. Зрозуміти, що олія прогрілася до потрібного стану, допоможе дерев'яна шпажка. Опустіть її в гарячу олію, і якщо навколо неї ви побачите багато бульбашок, олія готова до подальшого кроку. А саме для того, щоб заливати нею баночки з томатами. Під час заливання ви можете побачити, як олія в банці бурлить. І це нормально. Дочекайтеся, поки буркотіння закінчиться, та закуркуйте баночки кришками. Зберігати заготівлю можна в льохові, а також в умовах квартири протягом року. Але навряд чи помідори достоять у вас так довго. А тепер, як і обіцяла, декілька слів про смак. Щойно спеціально відкрила баночку і скуштувала декілька шматочків. Смак томатів, зав'ялених в духовці, більш насичений, ніж тих, що сушилися у сушарці. Напевно, це відбувається за рахунок невеличкого припікання овочів. З'являється більш насичений смак з цікавими нотками. І це не за рахунок спецій, сам овоч змінює смак. Готувала цю заготівлю вперше. І чесно, не очікувала, що мені сподобається більше, ніж мій улюблений класичний рецепт. Тому рекомендую до приготування. Якщо не в цьому, то в наступному сезоні. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Кукіш.